Анастасія Тімановська – ведуча проєкту «Регіональні дебати». Раніше продюсерка Миколаївської філії «Суспільного». Має вищу освіту за спеціальністю кіно і телемистецтво. Працювала ведучою, журналісткою, режисеркою. Має досвід у продакшені рекламних роликів. Володимир Лисюк – редактор проєкту «Регіональні дебати», регіональний редактор ТРК «Ніс ТВ», журналіст-телевізійник, воєнний кореспондент, волонтер. Ну що, доброго ранку. В новому амплуа сьогодні ви в нашій студії. Володимира, ми з вами знайомі давно, і ви працювали на цьому телеканалі. Сьогодні ви в новому амплуа, повторюся ще раз. Отож, регіональні дебати. Що це за проект? Тому що, скажу, що я так спілкувалася з твоїми друзями, дебати. Що? Будуть політики, будуть дебатувати, вибори. Роз'ясніть, про що цей проект, для кого цей проект. Ви будете ведуча, Анастасія, тому, думаю, варто розпочати з вас. Дякую. Регіональні дебати – це не політичний проєкт, це проєкт на соціально значимі теми, які сьогодні турбують суспільство наше. І стати учасником дебатів може будь-хто з представників громадськості, які мають протилежну точку зору на певну проблему. Тобто цей проєкт покликаний навчити громадськість культурі дебатів, тобто вести дискусію аргументовано, опираючись на факти, а не тільки на емоції. І теми від малих, часних, це може навіть бути дебати сусідів двох про те, чи варто курити на східній клітині, якщо це турбує більшість громадськості. Або також можуть бути великі теми для області, для регіону. Наприклад, сьогодні ми стартуємо, так, Володимире? І наша перша тема, до речі, передам зараз так, слово редактору. Я буду перша тема, Володимире. І перед цим от ваша історія в цьому проєкті. Взагалі вони близькі для вас, такі суспільно-політичні теми. Ви активний дописувач у Фейсбуці. Я вас знаю по таких темах. Як ви знайшли одне одного? А потім вже будемо про формат говорити. Ой, знайшли одне одного ми дуже давно. Вся наша команда, яка зараз працює, ми знайомі багато років. З Анастасією ми працювали свого часу ще на телекомпанії «Ніс ТВ». Це було дуже давно, багато років тому назад. І коли, власне, стартував проєкт «Дебати», «Дебати Миколаїв», «Регіональні дебати», було запропоновано зібрати команду, яка би могла реалізувати цей проєкт. І ну, так сталося, що я долучився, тому що, в принципі, тема цікава. Для журналіста, якщо він вважає себе журналістом, шукати щось нове, пробувати себе в чомусь новому – це завжди нормально, це професійно, скажімо так. І тому я погодився на цю роботу, і я дуже радий з того, що в нас вже вдалося нам записати перший пілотний проєкт, який виходить сьогодні, вже стартує, він виходить в ефір. Це тема, яка турбує багатьох миколаївців протягом вже не одного року – тема безпритульних собак. Так, це миколаївська тема на 100%. Це миколаївська тема, Іра, абсолютно ви праві. І дуже цікаві у нас були співбесідники, дебатанти були дуже цікаві в студії. Вони в темі, як кажуть журналістиці, кожна з них обстоювала свою точку зору. Ну, не обійшлося без емоцій, але в принципі вони були виправдані. Втім, не дійшли вони спільного знаменника, але це також результат дебатів. Тобто, власне, дебати вони передбачають або люди, які зустрічаються в студії, доходять якоїсь спільної думки і спрямовують цю проблему на вирішення, або вони не доходять спільної думки, залишаються кожен з власною думкою. І це нормально. Головне, щоб тема була висвітлена, головне, щоб дебати відбулися і щоб вони були в тому форматі, в якому він задуманий. Чому? Тому що ми розучилися останнім часом нормально, аргументовано спілкуватися. І я дуже радий тому, що був започаткований цей проєкт, тому що я думаю, що наші люди, наші миколаївці, які будуть брати участь у цих дебатах, вони все-таки навчаться обстоювати свою точку зору аргументовано. Ну, зокрема, Анастасія, перший випуск, напевно, було гаряче. Як отак балансувати між двома, тому що тут хоче свою думку. Так, ми звикли до цього, що хочу, щоб чули лише його. От розкажіть нам, і взагалі, який формат, який хронометраж буде програми? До години.
тривалість проєкту 56 хвилин. Стартуємо ми о 19:20 щовівторку. Щодо так, балансу думок, то саме це і є найголовнішим завданням ведучого – бути модератором, а не суддею. Тобто ніби арбітр, так сказати, ми дивимося за тим, щоб не було порушено правила дебатів. Угу. Вони поділяються на декілька раундів, коли в першому раунді опоненти позначають свої позиції, в другому раунді вони можуть поставити питання один одному, і в третьому раунді питання від громадськості та від нашої творчої групи проєкту до них, і ми підводимо підсумки, в принципі, цим завершуємо. Для кожного виділено певний таймінг, і наше завдання – дивитися за тим, щоб цей таймінг не був порушений, щоб обидві сторони були представлені рівно, щоб нікому не було надано переваги, а вже робити висновки – це справа якраз телеглядача та спільноти. Угу. Я правильно розуміла, не лише можуть бути чиновники, там директора якихось підприємств, можуть просто бути люди, як ви казали, да? Наприклад, хтось палить десь там. Тобто це може бути, як до вас долучитися, як звернутися, як запропонувати тему, того чи іншого. От, користуючись саме нагодою, я би хотів просто запропонувати всім нашим телеглядачам, хто зараз дивиться, якщо ви маєте якісь серйозні, соціально значимі теми, навіть якщо вони вузько спрямовані в той же час, але вони гострі і болючі, звертатися на Суспільне, телефонувати можна сюди, можна дописувати нам у Фейсбуці, ну якби без проблем. І створена і група, і є вже якби головна група, але я думаю, що ми ще й створимо власну групу «Дебати Миколаїв» у Фейсбуці, яка буде відкрита і до якої можна буде долучатися, дописувати, звертатися, якісь свої моменти висвітлювати. Люди повинні бути активні, люди повинні звертатися, і я до цього запрошую людей. Будьте учасниками. Ми зараз працюємо на, ну скажімо так, півроку розрахований так. Проект, угу. На 24 програми, але наскільки я чув, цілком можливо, що він буде продовжений. Ну, то вже як воно там буде, це ми побачимо. Або так, або ні. Але навіть за цей час, який вже зараз визначений, можна підняти дуже багато цікавих тем, так що не будьте байдужими, звертайтеся. Теми табу, які ми не зможемо підіймати, політика. Ви не зможете. Політика. Це в жодному разі. Політика жодним разом не торкається наших дебатів абсолютно. Політики можуть бути учасниками цього проєкту, але тільки як учасники дебатів і як люди, які будуть обстоювати свою точку зору в якійсь соціально значимій темі, але не політичній. Угу. Що найскладніше було в підготовці проєкту? З чим ви стикнулися? Що було складно? Якийсь бар'єр, можливо, щось подолати? Безумовно, що кожен новий проєкт – це складно, але все ж таки. Чи було у вас щось таке? Ну, на підготовчому рівні завжди було, і я думаю, що буде складно це підібрати людей, які будуть брати участь. Тому що коли ми звертаємось до спікерів, потенційних спікерів, дехто відмовляється, ну, дехто не хоче. Чому? Або... Чому? Мають свої якби причини для того, хтось, можливо, каже, я не дуже компетентний в цій темі, хоча ми прекрасно знаємо, що ця людина могла би обстоювати. Але то її особисте рішення, ми ж не можемо її примушувати. Знайти спікерів, які можуть дійсно так серйозно і аргументовано обговорити цю тему, це дуже складно. Угу. І це в нас буде це не проблема, якби, а це та складність, яку нам доведеться долати протягом цього проєкту. Нагадайте ще раз, коли як ви виходите? Що вівторка о 19:20, і сьогодні прем'єра. Угу. Тобто чекаємо, так, з нетерпінням. Сьогодні прем'єра, але я хочу просто зауважити, Настя, вибач, що сьогодні в зв'язку з певними там нюансами ефір буде о 21:05. Угу. Так. Це перший пілотний випуск, він буде виходити о 21:05. Угу. Ви вже працюєте над наступними темами? Можете нам привідкрити за кулісся? Можливо, зараз люди почують і будуть долучатися зі своїми якимись питаннями. От такі найближчі теми, які будуть підійматися у ваших випусках. До редактора, так, безумовно, тому що це якби редакторська робота. Ну, найближчі теми – це проблема малих архітектурних форм у Миколаєві. Теж миколаївська так, тема, на всі 100%. Миколаїв або ж Будкоград. Так, це тема серйозна. Ну, побачимо, наскільки нам вдасться, скажімо так, наскільки вдасться людям, які будуть учасниками, саме дебатувати, тому що, ну, більшість людей нормальних, вона дивиться на цю тему одинаково. Хтось радикальніше, хтось трошки м'якше.
Будуть у нас ще теми вагових комплексів, будуть теми маршрутних перевезень або ж комунального транспорту. Ну, оце ті найближчі, які зараз найближчим часом будуть розглядатися. Можу сказати, що обов'язково ми звернемося до тем, які цікавлять цю область. Це, наприклад, затоплення Буського гарду. Бути цьому так. Чи не бути, це серйозна тема, над якою ми вже теж будемо працювати. Ну і багато інших. 24 теми. Ну, Є над чим працювати, про що поговорити на сесії. От я так коротку інформацію збирала, що ці дебати – це навчання культури діалогу, так? От, щоб люди навчилися чути одне одного і спілкуватися один з одним. Більше культури дебатів. Дебатів. Так, щоб вони не виходили за межі простої культури, естетики. Тобто, щоб люди мали можливість і навчились слухати одного без обвинувачень якихось різких, без надмірних емоцій, без ображень певних, а культурно, опираючись на факти конкретні, доводити свою аргументовану думку. І наостанок щодо запитання, завжди, коли ми щось створимо, якийсь проєкт, у нас є ідея, щось нове, ми ставимо ціль і хочемо мати певний результат. От для всіх телеглядачів, який має бути результат вашого проєкту? Що буде? Яка ціль ваша? Що зміниться? Що відбудеться? Ну, по-перше, все ж таки наша ціль не змінити те, що, наприклад, руками, наприклад, ми обговорюємо проблему, яка руками, наприклад, ті ж самі безпритульні собаки, безхатченки, які в Миколаєві ця тема вже існує багато років. Наше завдання представити дві позиції на одну ту саму проблему, а робити висновки, і добре було б, якби якийсь фідбек, тобто відповідна реакція була після цього проєкту, щоб ми запустили якийсь процес, якісь механізми, які б могли ці проблеми вирішити в подальшому, в майбутньому. Ну так, ми позначаємо тему. Попри те, окрім того, що ми вчимо людей культурі спілкування і дебатування нормального, аргументованого, спокійного, окрім цього, ми ще знову ж таки позначаємо, виносимо в публічну площину ту або іншу соціально значиму тему. І можливо, дійсно, ця публічність, це оприлюднення, ну, дасть якийсь свій результат. Я вас розумію, вам щиро дякую. Є хвилювання, я знаю, безумовно, у вас і навіть в мене, тому що ми з вами, ми вболіваємо. Гарного вам старту і нових тем. Ми дякуємо вам, Анастасія Тімановська та Володимир Лисюк, ведуча та редактор нового суспільно-політичного проєкту, який стартує вже сьогодні, у вівторок о 21:05. Долучайтеся, буде цікаво, гаряче, але культурно. Дякую вам.